Слухайте, це неймовірно. Напевно, ще й дуже смачно. Я так вдячна вам за цей подарунок. Оці шоколадні скарби. Пригощайтеся, до речі, і ви. А ви дивіться, хто до мене прийшов. Яна Пасенкова з донечкою. Вона вперше, Соня, у мене у гостях. І наша чарівна кулінарна фея Танюша Літвінова. Ось яка компанія. Слухайте, але я не зовсім розумію, до чого тут оці смаколики. Ви ж готувалися про якусь особливу страву нам розповісти. Так, к чому би эти золотые монетки? А все потому, что следующий год может стать таким же сладким и денежным, как эти монеты. Нужно для этого всего лишь, чтобы на новогоднем столе присутствовал рог изобилия. Но готовить его нужно своими собственными руками. Как? Я понятия не имею. За этим здесь Танечка. Это действительно дивовижний десерт, который я скуштувала, когда подорожувала Европой. Я его разобрала на шматочки. Выявилось, что не так сложно его приготовить. Хочу немножечко сказать по поводу того, почему я сегодня с Сонечкой пришла. Во-первых, она долго напрашивалась, Надюш, к тебе в гости уже давно. Я ее долгий час запрошивала. Да. Во-вторых, любой, кто попробует десерт данный, магически заговоренный, но мы об этом потом поговорим, тот в течение года просто будет обеспечен на разнообразные блага от Вселенной. Здоровье, благополучие, успех, удача, деньги. И это стосується не лише дорослих, а и дітей. Конечно. І сьогодні діточок представляє у нас Соня. Соня, дякую, да, що завітала. Слухай, а ти прийшла з блокнотиком, я бачу, і в тебе є, да, ручка. Це ти записувати будеш чи ти малюєш? Да, я малюю. Молодець. А ось подивись, який десерт ми сьогодні будемо готувати. Соня. Неймовірно. Починаємо, починаємо. Кулінарний спонсор показу АТБ Маркет. Зручно та економно. Решту потрібних нам продуктів можна придбати у магазині. Зручно, коли все продається в одному місці. До того ж, можна заощадити. Дівчата, почнемо ми з парової бані. Так. Я поставлю водичку, щоб вона закипіла поки що. Я хочу сразу же поділитися першим секретом магічним. Що потрібно для того, щоб це було не просто десерт, ну и такое магическое блюдо для привлечения в наш дом благополучия, денег и успеха. Надійко, я не хочу перебивати. Перепрошую, мне потрібні яйця. Для того, чтобы поток благополучия обратил на нас свой взор, во-первых, нужно с любовью, со старанием и своими руками делать этот десерт, то, что мы сейчас и делаем. Но этого немножко маловато. Нужно использовать для десерта ингредиент, который вы или вырастили собственными руками, или что-то из домашних продуктов. Я просила тебя, Надюш, принести домашнее яйцо, символ плодородия и благополучия, семейного уюта очага. Теперь зрозуміло, чому. Да, и это может быть яйцо домашнее. Лимонный сик. Можно купить лимонное дерево, ухаживать за ним какое-то время, поливать, использовать сок из плодов лимона из этого дерева. А если мы мигдалевое борошно сами сделаем, перемелим его, это... Да, это тоже считается, конечно. Чем больше усилий мы вкладываем, чем больше души, тем лучше результат, конечно. Я сейчас принесу домашнее яйцо. Чудово. Пока еще я не поклала еще одно яйце. Девчата, да, вода уже закипела, так, у меня тут час. 4 белки мы взбиваем до легкой пены. То есть, если нет машины, можно винчиком. Пена должна быть, значит, мы. Будемо змішувати сухі інгредієнти. Мигдалеве борошно, розпушувач, крохмаль 100 грамів та цукрову пудру. Надюша, мені потрібно 400 грамів цукрової пудри, в тебе начебто там є. Ви знаєте, дівчата, є таке повір'я в Данії, що цей рік достатку приніс багато благополуччя. Його потрібно з'їсти повністю, зараз, всією сім'єю. А тацю, на якому його подають, потрібно розбити об поріг чи об стіну сусіда, щоб трохи достатку досталося ще й сусіду. До речі, існує статистика, перевіряють спеціально рівень щастя у різних країнах. Наскільки задоволені життям, почуваються щасливими люди, громадяни різних країн. І ось Данія має найбільший відсоток, який вважає себе щасливими. Може, через цей десерт? Я думаю, не тільки із-за цього, але якась доля правди тут є. Є. Однозначно, да. А ви помітили, наскільки швидко ми впоралися з приготуванням тіста для нашого десерту? Насадка віночок у нашій кухонній машині знадобилася для збивання білків, а за допомогою спеціальної К-насадки ми замісили однорідне тісто. Перший секрет – тісто потрібно підігріти до 40 градусів, помішуючи отак, щоб воно рівномірно прогрілося, це дуже важливо. Консистенція потрохи міняється, воно починає тягнутися, це саме те, що треба нам. Соня, а ким ти на Новий рік буваєш? У дитячому садочку. Там свято новорічне буває, і ти хто там? Я була лисичкою. Крім того, друзі, я можу зараз вже відкрити велику таємницю у нас є з Сонею. Можна я скажу тихенько? Сьогодні вона підготувала для нас спеціальний номер, вона буде співати і танцювати. Вау!
Дівчата, пропоную температуру перевірити, щоб ви знали, якою вона повинна бути. 40 градусів. Тепліше за тітю Таню вона має бути. Отут от 40, отут 36. Ідеально. І 6. Тепер тісто повинно охолонити. Його потрібно покласти в плівку чи в пакет і в холодильник. І скільки там часу воно має бути? Одну годину. Ми не будемо чекати години, тісто готове в холодильнику. Я тебе прошу його дістати. Дівчата, я розверну і зараз вам дам роботу. О, можна? Отлично. Я розрізала тісто навпіл. Є ще один лайфхак, як сформувати ці кільця. Я зробила завчасно спеціальні такі заготовки собі з пергаменту. 12, 15, 18, 21, 24 і 27 сантиметрів для того, щоб сформувати потім цей ріг. І саме головне, щоб він не впав, щоб він тримався форми. Може, на сайт викладемо оці схеми для того, щоб глядачі чудова могли ідея скористуватися. Дякую, Надюша. Так, тісто у холодильник, як Танюша сказала, а посуд помию. Для миття посуду рекомендують використовувати екологічний засіб, який, як правило, не містить шкідливих речовин, які можуть залишитися на тарілках після полоскання посуду. Зазвичай він може чудово очищати тарілки завдяки натуральним компонентам, таким як, наприклад, екстракт яблука та олії манго. А дозатор часто дозволяє використовувати саме ту кількість, яка необхідна. Зараз я зробила такий конус і буду нарізати так, щоб мені було легше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість шматочків. Перший найбільший. Я зараз покажу, а ви будете зі мною повторювати. Да. Добре? Тримай, роби конус. А скільки таких конусів потрібно зробити? Це ми один десерт робимо? Це ми один десерт робимо. Ми ці кільця будемо робити два рази. Так. Перший і останній в одному екземплярі. Отак подойдет, Тань? Ідеально. Так. Ідеально. Все. Відрізай і давай мені цю частину. Це найбільша у нас, виходить, перша. Я її формую. Соня, допомагай мені. Роби отаку колбасочку. Так. Сонечка, а ти листа Діду Морозу пишеш? Надюша, ти також скучаєш там начебто. Так що, Дід Мороз отримує від тебе листи? Дід Мороз же є, правда? Є. Скажи, чудеса случаються там, де в них вірять. По-другому ж ніяк, правда? І феї ми віримо. Ми знаємо, не то, що ми віримо. А оця от, ця повинна бути 24. 24. Мене ось. І отаким чином я її роблю рівномірною. Так, у мене є от таке колечко. Годиться? Чудово. Так. Але так, дівчата, дивіться, це дуже важливий момент. Потрібно зробити першу заготовку от таким от чином. Так, як я зробила на цій заготовці. Тобто воно всерединці толще, а вже всерединці воно має бути товстішим, а кінці тоншими. Це для того, дівчата, щоб наш ріг тримався. Я закручую його от таким чином. Ця сторона, вона тонша. Коли ми будемо формувати ріг, будемо викладати кільце на кільце, він буде тримати форму. А як то кажуть, підходити ще буде збільшуватися тісто під час випікання? Звісно, там розпушувач є. Це вершина нашого конусу. Ага. Це тісто буде нагадувати за смаком марципан, правда? Так. Таким чином ми робимо від 10 до 12 кілець. Запікаємо 10 хвилин при температурі 200 градусів. Наші кільця ми відправляємо у духовку за температури 200 градусів. Завдяки традиційному режиму вони пропечуться рівномірно. Тобто я зараз кладу першу партію, ми закінчимо і одразу будемо випікати другу партію. Усього 10 хвилин і ми побачимо, якими кільця будуть після запікання. Ще я хотіла б зауважити, що кільця та конус, він меншого розміру. Його потрібно дістати з духовки трохи раніше, як тільки побачите, що він підрум'янився. Дівчата, як добре, що в нас є трішечки вільного часу, бо дитина готувалася, хоче нас порадувати своєю творчістю, правильно? Виступає Соня. Підтримаємо артистку маленьку. Настрій гарний, прошу, тут у нас сцена. Будь ласка. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, ні ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Браво! Ми дістаємо першу партію і кладемо другу. Дівчата, 10 хвилин і все готове. Поки що я пропоную зробити айсінг і розтопити шоколад. Дівчата, хочете подивитися, що в нас тут вийшло? Ух ти, клас! Ой, хоч би не з'їсти, воно таке рум'яне. Нехай вистигає. Добре, аромат. Ви молодці.
Вже готовий ось портрет мій. І я вдячна Соні, що в мене така талія тонка і такі довгі, рухи, стрункі ноги. Все чудово. Дякую. Молодець. Браво, Соня. Я достаю другу партію. Теж дівчата. Румяні. О, клас. Кільця повинні охолонити. Танечка, портрет готов. Вау! Я еще не встигла ничего сделать, уже портрет. Вот, уже портреты готовы. Все, и сережки, и платье. И зачиска. Вуха навіть є. Є вуха в мене. А, вуха як? Ні, дякую, нормально. В мене просто не видно. І третій шедевр буде присвячений мамі. 30 секунд шоколад буде розтоплений. Так. Для айсингу один білок, лимонний сік та цукрова пудра 150 грамів. Цукрова пудра для айсингу. Дякую. Надюша, мені ще потрібен лимонний сік. Одну чайну ложечку. Зараз зроблю. Так, вичавлюю сік з лимонів. У мене столова, ну тут менше, ніж половинка. І тут треба добре взбивати. Потрібно з боків зібрати залишки цукрової пудри. Як схоже? Хоп! Одразу видно, що мама і донька молодець. Так, айсінг готовий. Відрізаю тоненький, дуже в нас повинен бути малюнок, тому дуже маленький кінчик. Будемо формувати, це найцікавіше. Соня, ти будеш мені допомагати? Розмальовувати і фарбувати, ти ж любиш. Танюш, а чим ми будемо склеювати? Шоколадом. Який гарний клей у нас. Смачний. Основа. Ми її не розмальовуємо. Ми її відкладаємо окремо. Так. Розмальовуємо ми оці заготовки. А з мене ще два секрети, які от ждуть. Точно. Ну для цього потрібно вже готове блюдо. Дівчата, таким ось чином клас. Розмальовуємо усі кільця. Не поспішай вниз. Добре? О, так. Чудово. Так. Анюшка, надавлюєш. Ти розберешся. Ми вже бачили, що Соня малювати вміє, і тут все добре вийде в неї. Ми зараз усі кільця прикрасимо, а потім продовжимо вже формування десерту. О, а тепер наливати клей будемо в мішечок. Ще один секретик. Потрібно взяти рушник, скрутити його таким чином, як валік. І він буде допомагати формувати, щоб він не впав просто наш магічний ріг. В нас є основа. А, ага, так. І є найбільше кільце. Угу. Я беру шоколад, наношу його, щоб трималось і було смачно. Приклеюю. Більшу на більшу. Він буде перевертатись, начебто, зараз. От зараз відбувається справжня магія. Ще один секретик. Зараз він тримається. Але ж коли ми почнемо перевертати, шоколад ще не застиг, потрібно його закріплювати зубочистками. Один на другий, щоб він з'єднався. Така технологія. Зубочистки потрібно закріплювати з боку, щоб вони не заважали викладати наступні шари. Коли приходять дорогі гості, це завжди душевно і весело. Ці зустрічі надовго залишаються в пам'яті і згадуються з особливою теплотою. А завдяки моїй вбудовуваній техніці для кухні, ми завжди можемо приготувати щось особливе, створюючи свою історію теплих зустрічей. Скільки гарних малюнків ти створила, поки ми тут чаклували. Але дивись, яка краса! Мама така зосереджена. От відчувається, що ти вкладаєш просто магічні сили у цей десерт. Тут логічне запитання, навіщо рушник? От зараз він потрібен, щоб тримати форму рогу. Тому що зараз в мене є Яна, вона допомагає. І поки шоколад ще не застиг, він не тримає, як клей. Ти ж хотіла взяти участь, біжі туди. Давай, зараз будеш кончик приклеювати. Так, по-перше, Яна, по-перше, давай сюди шоколаду. Давай, з маминою рукою. Ох, багато шоколаду, так. Так, тримай. Держи. Пальчиками. І ось сюди. Приклеюй. Опа! Трошки нижче. О, ось так. Все. Тримай, тримай, я ще не закріпила. Так, дякую тобі за допомогу. І поки дівчата чаклують над завершенням десерту, я нагадаю рецепт, а потім поради від Яни. Вам знадобиться мигдалеве борошно, цукрова пудра, кукурудзяний крохмаль, розпушувач яйця, лимонний сік, чорний шоколад. Яєчні білки легко збити, змішати з сухими інгредієнтами, вимісити тісто. Заварити тісто на паровій банні, охолодити протягом години. Тісто розділити на дві частини і сформувати заготовки десерту залікалом. Випікати 10 хвилин за температури 200 градусів. Для глазурі збити цукрову пудру, білок з лимонним соком. Розтопити шоколад, прикрасивши айсингом, сформувати ріг. Дівчата, в нас залишився шоколад. Я пропоную зробити прикраси для цього рогу. Ось такі. Це не складно зробити. Завчасно я їх зробила. Напоминає денежні знаки, да?
Ось таким чином ми закріплюємо шоколадні прикраси наші. Клас. Він ще яскравіший. Ну що, Соня, тобі подобається? Ти задоволена результатом? Так. Результат потрясающий, но кулинарный результат. А нам еще нужно зарядить наш десерт шикарнейшей специальной энергией, которая позволит нам быть счастливыми и богатыми в новом году. Для этого понадобится следующее. Для того, чтобы благо обернули на нас свой взор, мы брали домашнее яйцо. Вкладывали душу, всю свою в этот процесс. Дальше. Нужно обеспечить рост нашему благу. Радости, счастью, здоровью и деньгам. Кто, как не дети, символизирует рост и постоянное развитие. В нашем случае сегодня Сонечка будет обвязывать наш рог красной ниточкой. Красный цвет у нас символ богатства и энергии, которой мы заряжаем наш десерт. Мы заранее отрываем нужный нам кусочек, да, доченька? И твоя задача, как символу роста и развития, завязать. Аккуратненько-аккуратненько. Давайте я помогу. Я сама. Сама-сама, все сама, конечно. На узелочек. Если в семье нет детей, если уже давно все выросли, то тогда это делает самый младший член семьи. И последний штрих. Мы должны нашему благополучию, здоровью обеспечить не просто рост, но и постоянную стабильность. Я попросила Таню специально выложить этот десерт на зеленое блюдо и на зеленую скатерть, потому что зеленый цвет как раз-таки обеспечивает постоянную подпитку энергии, роста и стабильности. Молодец! Так красиво в тебе вышло. Помимо того, что нужно зеленая скатерть и зеленое блюдо, нужны магические слова. Танюш, ты хотела? Так. Да. Подходишь к десерту. И нужно сказать магические заклинания. Как трава растет весной. Как трава растет весной. Благо все растут со мной. Благо все растут со мной. Умничка. Да. И так в течение года все блага будут постоянными гостями в нашем доме. И вашем тоже. Браво! Єдине питання залишається, як же його їсти? Просто неможливо зруйнувати оцю красу, але все ж таки нам треба скуштувати. Соня, нам потрібна твоя допомога тепер. Так, нужна допомога, Соня. А, верхушку хватай, зривай верхушку. Знімай. Бачите, як тримає? Дякую. Кому достається кусочок з красною ниткою, того першого ждуть ці самі блага. Тобто ждемо подарочок. Який приємний випадок. Смакота неймовірна, друзі. Спасибо, Танюшка. Браво.